20:30 на годиннику в ефірі «ЮА Поділля», випуск новин у студії, де вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі коротко про такі теми. Пожежа на військовому складі на Вінниччині на розклад руху автобусів та потягів Хмельниччини не вплинула. Через нашестя американського білого метелика у Старокостянтинові та Городку ввели карантин. У листопаді відбудеться повторна сесія єдиного вступного іспиту з іноземних мов для вступу на магістратуру. Пожежа на військовому складі Вінниччини на розклад руху автобусів та потягів Хмельниччини не вплинула. Про це повідомили чергові оператори залізничного та автовокзалу. Нагадаю, сьогодні близько 11:30 чергові служби арсеналу зафіксували задимлення на території бази зберігання боєприпасів поблизу Калинівки на Вінниччині. Пожежу загасили о 15:15. Життю місцевих та військовослужбовців нічого не загрожує. Евакуації проводити не будуть, розповіла речниця надзвичайників Вінницької області Юлія Каменюк. Загорілася суха трава на території арсеналу. Там були боєприпаси, які мали утилізувати. Віталій Бондарєв з подробицями. О півдні біля військового арсеналу чергують патрульні. Вони регулюють рух. Немає зміни руху, немає стандартного, забезпечуємо безпеку дорожнього руху. Можливо, якісь навчання, нічого не можу сказати, не знаю. На територію арсеналу журналістів не пропускають. Підійдіть, будь ласка, на проїжджій часі, зараз будуть машини їхати, пожежі, будете заважати, без коментарів. Ці фото опублікував Генштаб. На території арсеналу об 11:43 загорілася суха трава. Площа – 2 гектари. Вогонь перекинувся на боєприпаси, які мали утилізувати. Усього пролунало близько 10 вибухів, говорить начальник обласної поліції Юрій Педос. Буде проводитись відповідне розслідування відповідними службами і будуть розглядатися версії, як виникла пожежа на арсеналі. Пожежу локалізували за менш ніж 2 години, каже Педос. Місцевому населенню нічого не загрожує. Дітей зі шкіл та садочків вивезли автобусами додому, розповів голова Калинівської ОТГ Анатолій Шамалюк. За кількасот метрів від арсеналу 16 житлових будинків. Олег Музика перші вибухи, каже, почув близько 12:00. Всі тут на місці стоїмо. Що я, що жінка. Жінка дзвонить звідти, батьки дзвонять звідти, друзі дзвонять звідти. Машина по готові стоїть там, за углом. Сім'я зараз в Калинівці. Жінка і дитина з школи забрали тут до батьків. А я просто жду. Речі зібрані. Ми не переживаємо. Все нормально. Говорити з кореспондентами Суспільного погодились не всі. Я ні, і вам не советую. Не болтайте тут під ногами, ребята. Чому сталося займання трави? Чи були не утилізовані боєприпаси під охороною? На ці питання має дати відповідь військова прокуратура. Брифінг керівника буде найближчим часом, розповіла речниця відомства Наталія Титель. Віталій Бондарєв, Івана Дзівінська, Володимир Черніков, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина. Через нашестя американського білого метелика у 2 містах Хмельниччини ввели карантин. Це Старокостянтинів та Городок. Зараз там проводяться фітосанітарні заходи, щоб зупинити шкідника. Про це повідомила начальник відділу карантину рослин Головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області Віра Моташко. За її словами, популяція американського білого метелика починає збільшуватись. Вперше американський білий метелик був виявлений на території Хмельницької області у Кам'янець-Подільському районі у 2004 році на площі 96 гектарів. До минулого року нам вдавалося цю ситуацію стримувати, контролювати. У минулому році був запроваджений карантин майже на 5 тисяч гектарів на території Хмельницького району у селі Гвардійське на весь населений пункт, на території Волочиського району, це місто Волочиськ та траса, 40 кілометрів траси, що прямує до Тернопільської області, і також у 17 населених пунктах Теофіпольського району. Віра Моташко додає, сьогоднішня погода сприяє популяції американського білого метелика. У цьому році ситуація погіршується. Виявлений американський білий метелик на території міста Старокостянтинів, запроваджується карантинний режим, це площа 4 тисячі гектарів, та місто Городок – майже 3 тисячі гектарів. Цей шкідник він пошкоджує понад 300 видів дерев. Сюди відносяться і плодові дерева, дикоростучі дерева, особливо він полюбляє клен, яблуня, груша, варто. Де от в кого на присадибній ділянці складені дошки, є щілини у фундаменті,
варто це все переглянути, позбирати ці лялечки і поспалювати. У Хмельницькому поки не виявили американського білого метелика, розповідає Віра Маташко. Додає, при перших ознаках шкідника радить звертатись до відділу карантину рослин Головного управління Держпродспоживслужби в області. Наш кореспондент Богдан Семенюк завтра працюватиме у Старокостянтинівському районі. Про масштаби зараження шкідником дерев та фінансові збитки від цього він розповість у підсумкових випусках новин о 19 та 20.30. Із показу документальної стрічки «Людина з табуретом» українського режисера Ярослава Попова розпочався перший день міжнародного кінофестивалю «Бруківка» у Кам'янці-Подільському. Також у перший день відбулась прес-конференція. Про це розповів програмний директор та організатор фестивалю «Бруківка» Андрій Заєць. Фестивальне кіно має свої властивості, і ми хочемо показати, як найбільше отримати глядачів і показати їм, що українське кіно гарне і потрібно на нього ходити і підтримувати. Адже якщо глядач буде підтримувати українське кіно, то воно буде розвиватися і з'явиться багато гарних історій. Цього року до нас завітають режисери з Франції, з Америки і Німеччини. Адже всі настільки хочуть подивитися, як саме виглядає кінофестиваль «Бруківка». І дуже багато режисерів вирішили сюди приїхати, так як в цю суботу – День українського кіно. І «Стара фортеця», наш формат і заходи, які ми запланували – це те, що допоможе їм відзначити. До нас приїдуть продюсери, сценаристи, ми запросили до журі блогерів, щоб не просто зробити там кінокритиків там, і почесних членів журі, а щоб була різна аудиторія, яка дивиться, оцінює кіно і близька до глядача, і щоб вони оцінили ці фільми. Детальніше про кінофестиваль «Бруківка» дивіться завтра у ранкових випусках новин. Нагадую, суспільний мовник UA «Поділля» – генеральний медіапартнер заходу. 7 листопада відбудеться повторна сесія єдиного вступного іспиту з іноземних мов для вступу на магістратуру. Про це новинам на Суспільному повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, повторну сесію організували для тих, хто не встиг зареєструватись у травні або ж незадоволені результатами тестування. Складатимуть іспит на базі Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, додає Ірина Ковальчук. Для того, щоб дати можливість цим двом категоріям все ж таки вступу до магістратури, проводиться ось ця спеціальна сесія. Спеціальна сесія буде проводитись на базі вищих навчальних закладів. Замовлення приймають самі вищі навчальні заклади. Реєстрація на спеціальну сесію буде проводитися з 7 по 15 жовтня. До цього часу всі, хто має намір вступити до магістратури, повинні звернутися до тих вищих навчальних закладів, закладів вищої освіти, до яких вони мріють вступити, і поцікавитися, чи ці їх вищі навчальні заклади продовжили терміни прийому документів на магістратуру. Але слід зазначити, що є можливість вступу на магістратуру, але лише за формою навчання контракт. Додаткова сесія єдиного вступного іспиту з іноземних мов платна, каже Ірина Ковальчук. Її вартість оприлюднять 1 жовтня на сайті Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Законодавчі ініціативи для безпечного існування тварин подала волонтерка Хмельницької громадської організації «Врятуй життя» Ірина Кравчук. Вона розповідає, 12 вересня у Києві відбудеться засідання круглого столу співорганізаторів Всеукраїнського маршу за захист тварин та Офісу президента. Там, каже Ірина Кравчук, будуть розглядати законопроекти про утримання тварин. Жінка додає, вдруге волонтери громадської організації «Врятуй життя» долучаються до маршу на захист тварин. Я думаю, що основним, як то кажуть, результатом таких маршів все-таки має стати прийняття законопроекту Верховною Радою про утримання тварин. Тобто це повністю ситуацію потрібно нам докорінно змінювати. На даний момент, як то кажуть, є правила утримання тварин, але немає закону, як мають тварини утримуватися, які мають бути зобов'язання власників до утримання тварин і які мають бути наслідки в результаті жорстокого поводження з тваринами. Нагадаю, у Хмельницькому марш на захист тварин відбудеться 15 вересня. Ходу розпочнуть о 12-й годині з Майдану Незалежності. Пройдуть центральними вулицями міста до кінотеатру Шевченка. В обласному центрі марш на захист тварин відбудеться вдруге.
Від сьогодні протягом 3 ночей з 22 години до 6 години ранку до 14 вересня буде призупинено рух громадського та автомобільного транспорту та відключено живлення контактної мережі на проїжджій частині вулиці Бандери у Хмельницькому, повідомляє прес-секретар патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, рух транспорту обмежить на ділянці від проспекту Миру до вулиці Зарічанської у зв'язку із виконанням робіт з улаштування верхнього шару асфальтно-бетонного покриття. Останні рейси тролейбусних маршрутів номер 8А, 11, 11А, 12 та 16 здійснюватимуться через вулицю Зарічанську, Старокостянтинівське шосе та проспект Миру. Літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум» і Агенція розвитку Хмельницького поділиться своїм досвідом у галузі проектного менеджменту. Про це розповіла прес-секретарка літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум» Анастасія Олексюк. За її словами, захід проводиться з метою залучення молоді до культурних заходів, які відбуваються в місті, щоб зробити Хмельницький більш привабливим для туристів. Літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум» спільно з Агенцією розвитку Хмельницького готують неформальну зустріч в Хмельницькому молодіжному центрі. Під час цієї зустрічі організаторки фестивалю будуть розповідати про те, як ми залучаємо грантові кошти на розвиток фестивалю, де їх взяти, до кого звертатись, як заповнювати краудфандингові заявки. І в тому числі ми розповімо трішечки про історію взагалі становлення фестивалю «Транслаторіум». Організаторки розповідатимуть про те, чим Хмельницький краще за Львів чи Київ у плані організації такого масштабного заходу, як фестиваль. Захід відбудеться 14 вересня о 16:00 в молодіжному центрі, додає Анастасія Олексюк. Суспільний мовник «Юа Поділля», медіапартнер літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум». Це була остання інформація на сьогодні. Наступний випуск дивіться в ефірі завтра о 7:30. Побачимось!